Формадол. Забудь про головний біль. Російська армія завдала повторного ракетного удару по Клугіно-Башкирівці на Харківщині. Саме в цей час там працювала наша знімальна група. А вночі окупанти вдарили там ракетою С-300 по п'ятиповерхівці. Постраждали двоє мирних жителів. З нами на прямому зв'язку наша кореспондентка Тетяна Доцяк. Тетяно, вітаю. Тож яка ситуація зараз в селищі і чи все з вами добре? Вітаю, Петре. Дякую, з нами все добре. Ми поїхали з Клугіно-Башкирівки, адже там зараз небезпечно. Саме в той момент, коли ми знімали наслідки нічного ракетного удару по селищу, а воно розташоване поблизу Чугуєва, окупанти нанесли ще один удар. Ймовірно, це була ракета. Ми почули один потужний вибух. Оператор встиг його зафіксувати. Послухайте, як це було. Інформації про постраждалих під час цього ракетного удару поки немає, хоча в цей час на вулиці перебувало чимало людей, розбирали фанеру, яку їм привезли, щоб забивати вікна. На зруйнованому будинку працювали ДСНСівці. Наслідки нічного удару по житловому будинку жахливі. Окупанти вдарили ракетою С-300 по житловому будинку з мирними людьми. Кілька верхніх поверхів зруйновані. Я проснулась сама, смотрю, летить такий, знаєте, як огненний шар. Вот так, с той стороны. А потом бах! Ну и все. И тут дочка пришла за мной, и мы убежали. Это не по-человечески, это просто по-зверски. У під'їзді, на який прийшовся удар ракети, проживало всього 7 людей, обійшлося без жертв, але є постраждалі. 67-річна жінка отримала поранення, її госпіталізували, однак після надання допомоги відпустили додому. Поранення отримала й ось ця 24-річна дівчина. Каже, в момент удару спали, прокинулись від того, що на них посипалося скло. Я не чекала, що коли-то наш дом попаде, родителі дзвонять. А телефон сел, не могу дозвониться. Хорошо, что люди пьючили. И все. Переночевать. Я этих уродов просто ненавижу. Просто пусть они все умрут. То, что все так мучаются, сколько людей погибло. Окупанти б'ють по прикордонних селах області. За добу обстріляли щонайменше 13 сіл та містечок. У Куп'янському районі під вогонь окупантів потрапили обійстя, гаражі та автівки. А в Вовчанській громаді російська армія обстріляла сільськогосподарську техніку. Петре. Дякую, Тетяно. Ми і далі тримаємо зв'язок зі сходом країни, так само, як і з іншими регіонами України.